Ну а далі в нашому етері про дипломатичний фронт. Що ж робиться станом на сьогодні у світі? Більш глибше ті новини, які читаємо разом з вами, будемо зараз пізнавати. Отож, Олег Пастернак, політолог, політтехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Ну, починаємо безпосередньо зі Штатів. Так, традиційно лідер республіканців у Сенаті США Мітч МакКоннелл заявив, що виступатиме за те, щоб сенатори-республіканці проголосували проти надання додаткової допомоги Україні та Ізраїлю. Він пояснив своє рішення, що сподіваємося востаннє заявити, що ми наполягаємо на суттєвих змінах кордону. Більшість законодавців від демократичної та республіканської партії стверджують, що це спосіб тиску на адміністрацію Джо Байдена, щоб вона приділила більше уваги міграційній кризі. Пане Олеже, раніше пам'ятаємо про те, що республіканці, власне, вимагали розділення оцих пакетів допомог між Україною та Ізраїлем. Так, підзвітності всіх цих аспектів і фінансування, яке воно надається, наші сказали добре, а зараз бачимо нові все ж вимоги щодо міграційної кризи. На вашу думку, чому зараз на перше місце дискусії вийшов саме кордон? Ну, дивіться, це ж комплексне питання. Я знайомився сьогодні з цими новинами, да, розумію, що в Конгресі демократи пожинають те, що посіяли з самого початку, думаючи, що вони зіграють на суперечностях всередині республіканської партії, ну, між поміркованими республіканцями і трампійським крилом. То вони і поєднали цей пакет, тобто українське питання, ізраїльське, тайванське і кордон. Угу. Якщо, розуміючи, що у республіканців є певні застереження, і в цьому колапсі, який зараз стався з 60-мільярдним пакетом допомоги Україні, який сьогодні буде, скоріш за все, провалений в Сенаті, там, де попередньо існувала 100% підтримка цього пакету в Україні, до речі, як з боку демократів, так і з боку республіканців, де-де, а в Сенаті не повинно було статися заминки. Вона могла бути в Палаті представників, де 70 депутатів належить до МАГА-групи, але не в Сенаті, де той же Міч МакКоннелл періодично з місяця в місяць повторював щодо важливості воєнної допомоги Україні. Але ні. Зараз він змінює думку через те, що цей розрахунок Білого Дому, розрахунок демократів зіграти на суперечностях всередині республіканської партії провалюється. І з самого початку це була ризикована стратегія, яка передбачала чистий політичний розрахунок демократів, поглибити розкол, змусити шукати частину республіканців перемовин з Білим Домом, роз'єднати внутрішні партійні групи напередодні початку найголовнішої події, передвиборчої кампанії 2024 року, праймеріз, супервівторка, який наближається. І республіканці навпаки, вони ще більше об'єдналися, розуміючи, що крім Трампа більш-менш адекватної альтернативи зараз немає. І консолідувалися як ніколи, стали в принципову позу, бажаючи з позиції сили вгомонити Байдена темою захисту кордону з Мексикою. Для них це принципове питання. Mm-hmm. Тепер дивіться. На кого спирається Байден, електорат Байдена і демократів? На колишніх мігрантів, на лівий електорат, який підтримує міграцію активну. І зараз, якщо Байден і демократи підуть на компроміс з республіканцями в питанні стіни, в питанні більш жорсткої міграційної політики, це призведе до удару по електорату Байдена. Тобто розрахунок республіканців вимити частково підтримку з-під Байдена, бо він змушений буде піти на головну програмову мету республіканців. Ну і виставитись в очах своїх виборців як захисники кордонів, да, Сполучених Штатів Америки від нелегальної міграції. На жаль, це от така складна політична, скажімо так, задача, яку
Ну, українці можуть лише поки спостерігати і по можливості впливати дуже важко буде. Дійсно, дуже важко впливати, і найосновніше, що та допомога, яка нам зараз має надатися, отих 60 так, мільярдів, вона дуже потрібна для України, для українців. Водночас міністерка фінансів США Джанет Єлен заявила, що ситуація з фінансуванням України дійсно складна. Вона пояснила, що в Україні просто закінчуються кошти. Також керівник Офісу президента Андрій Єрмак закликав Конгрес США якнайшвидше проголосувати щодо пакету допомоги Україні, оскільки відтермінування надання Києву американської допомоги не стиме небезпеку того, що Україна програє війну з Росією. Вже така риторика безпосередньо наших високопосадовців. Отож, чи дійсно у нас все настільки погано буде, якщо ці кошти не виділять або виділять дійсно із ще більшим запізненням? Так, дійсно, зараз в США перебуває українська делегація і голова Офісу президента, і, здається, міністр оборони Умєров, і величезне потужне представництво фракції «Слуга народу», яке по Штатах колесить. Власне, ми могли бачити, як голова фракції Давіда Рахамія був в Америці тощо. Я не впевнений, що це дасть свій результат, оскільки американська політика більш складна річ, ніж просто приїхати і поспілкуватися, і через це чиїсь думки зміняться. Треба знати традицію, що зараз пристрасті між республіканцями і демократами напередодні старту передвиборчої кампанії досягли максимального напруження. А українська тема через Байдена і його політику, вона стала рубіжною, найбільш критичною і конфліктною частиною у цього протистояння. Що стосується ненадходження військової допомоги, я так розумію, Байден скликав негайно онлайн-саміт G7. Скоріше за все, він буде присвячений цій проблемі. Буде спроба у випадку, якщо республіканці не підуть на діалог з демократами, а така ймовірність все ж таки існує, то потрібно буде переорієнтовувати військову допомогу з більшим акцентом на допомогу таких країн, як Великобританія, Франція, Німеччина. Інакше другого варіанту не існує на певний час, поки не будуть врівноважені відносини між демократами і республіканцями. Але цей сценарій, він більш-менш дієвий, але для України це виклик, оскільки це означає, що в той час, коли ми переходимо в оборону знову, я думаю, що ні у кого вже немає певних ілюзій щодо контрнаступу після статті в газеті «Washington Post», де дуже детально і, мені здається, ґрунтовно оцінені всі нюанси, то попереду важкі часи, які об'єктивно будуть нас вимагати знаходити нові можливості для військової допомоги. Дивіться, якщо ми майже всі боєприпаси отримуємо, наприклад, з Південної Кореї, як вчора була ця інформація, або сучасні системи для протиракетної та протиповітряної оборони – це Німеччина, це Франція, це Британія, то на певний час, я б не сказав, що дуже песимістичні такі очікування чи сподівання. Все ж таки рано чи пізно прийдеться голосувати цей пакет демократам і республіканцям. І чим раніше це відбудеться, тим краще. Щодо безпосередньо позиції нашої української влади, візит делегації на чолі з Єрмаком і скасування виступу Зеленського перед сенаторами. Як пояснити цю поведінку української влади? Тому що дійсно спочатку була інформація вчора про те, що президент буде виступати, а потім про те, що цей виступ скасований. Наскільки, я цікавився також цим питанням, наскільки мені відомо, це з... пропозиція скасувати брифінг, онлайн-брифінг, зустріч, по суті, Зеленського з сенаторами була з американського боку надійшла. Враховуючи той факт, що є інформація, там демократи вже говорили, що республіканці собі дозволяли багато лишнього, оскільки вони конфліктували з представниками демократів, там вже
йшли розмови про підвищений тон між один одним, і в зв'язку з тим, що компроміс всередині партійних фракцій не знайдений, сенсу в зустрічі Зеленського з сенаторами не було. І з американського боку ця тема була згорнута попередньо, і пішла заява Мітча МакКонела про те, що республіканці не будуть голосувати. І це виглядало не досить доречно, якщо виступив Зеленський, а потім республіканці сказали, що вони не голосують і провалюють. Розумієте, це дуже серйозний репутаційний удар по Україні, по підтримці Америці України. Цю тему одразу ж піднімає російська пропаганда з дуже серйозним наочним прикладом конкретної цієї ситуації. А це ні українська, ні американська сторона не хотіли допускати, і тому правильно, що цей брифінг був скасований. Треба знаходити спочатку внутрішній компроміс американським політикам, а потім вже виходити на рівень зустрічі, онлайн-брифінгів, питань. Тим паче, до речі, мені здається, хтось із республіканців правильно сказав, що навряд чи президент Зеленський щось нове скаже конгресменам, чого б вони не могли почути раніше або з медіа, або з безпосередньо з коментарів української сторони. Знаєте, наступне моє питання буде, ми бачимо, що всі ті такі ситуації складні для України і є таким запахом, потягує, власне, і зболіт з Російської Федерації. Чи можуть росіяни безпосередньо впливати на ту ситуацію в республіканській партії? Тому що знаємо позицію Дональда Трампа безпосередньо щодо Путіна і таке інше. І оцим от затягуванням таки це ускладнюється процес фінансування України. Чи, можливо, Росія впливає на оці всі проблеми, питання і політичні ігри у Штатах? Росія може впливати. У неї є обсяг експертних, політичних, інформаційних, медійних, агентурних зв'язків в Америці, які дозволяють їй розраховувати на певні операції впливу. Але я думаю, американські розвідувальні спеціальні служби після 2016 року, після передвиборчої кампанії, де йшла мова про безпосередньо втручання Росії в систему виборів, да, я думаю, що зроблені були велика робота щодо недопущення цього. Скоріш ні, так, що Росія в даному випадку впливає на цей процес. Чому ні? Тому що для республіканців це було б надто ризикована річ вийти напередодні виборів, замазатись співпрацею з Росією, бо демократи активно використовують тезу, що республіканці, не голосуючи, кидають Україну на призволяще і підіймають Росії. Внутрішній дискурс він панує такий. Але це політичні аргументи, це політичні інформаційні карти. Вони навряд чи з реальністю мають сенс. Формально то воно так і виглядає, але тут більше превалює все ж таки міжпартійна конкуренція і логіка стояння внутрішнього, ніж зовнішній вплив. Я впевнений в цьому. Але це не означає, що у Росії немає інструментів навіть після роботи над помилками американських спецслужб. Росія продовжує залишатися доволі сильним гравцем, в тому числі на американському політичному полі. Щодо політичних, власне, ігор, так, і виборів, ви вже частково заділи дану тему. Президент США Джо Байден заявив, що він не впевнений в тому, щоб балотувався на наступний термін, якби свою кандидатуру не висунув би його попередник Дональд Трамп. Трамп наразі є найпопулярнішим кандидатом на номінації Республіканської партії для участі у виборах президента США на 2024 році, так? Але над ними нависають кілька кримінальних справ, як ми знаємо, на федеральному рівні у Штатах Нью-Йорк і Джорджія, дві з яких стосуються його ролі в подіях 6 січня 2021 року. Зважаючи, ви сказали про те, що, власне, республіканці будуть все ж висувати безпосередньо кандидатуру Трампа. Власне, кандидатура Трампа чому стала таким тригером безпосередньо для Джо Байдена? Це будуть треті вибори Трампа. До речі, Байден це сказав на закритій зустрічі з потенційними спонсорами демократів. Бо серед демократів також є питання до Байдена. І головне питання – це вік. Вони ж об'єктивно дивляться аналітику, вони дивляться електоральні уподобання. Вони розуміють, що серед американців є скепсис по відношенню до віку. Питання віку можна вирішити, якщо Байден піде в
парі з сильним віце-президентом. Це, якщо так, наперед трошки заглиблюватися в діалог, до якого ми повернемо ще, коли буде більше інформації, в січні-лютому це буде цікаві події і щодо судових вердиктів Трампа, і щодо кампанії праймеріз, і щодо номінації віце-президентів. До речі, так само цікава кандидатура щодо, хто буде віце-президентом при Трампі, бо Нікі Хелі, наприклад, активно зараз серед республіканських естеблішменту на певні сильні позиції. Але то попередня розмова. Повертаючись до заяви Байдена, можу сказати, що він розуміє цю проблему віку, і її треба якось пояснювати, якось долати цю проблему або сильним віце-президентом, або сильною програмою і певними успіхами зовнішніми чи внутрішній політиці. Ну, подивимося, як спробують це відіграти. Я б не сказав, що цей двобій – це найкращі кандидати для американської історії. Байден – найстаріший президент за всю історію Сполучених Штатів Америки. Але і Трамп далеко не відійшов через свою брутальну ексцентричність, яка має переважно награний характер з точки зору лише шоу медійності, але всі його рішення ми розуміємо, які можуть бути, коли він знову стане президентом. І, до речі, найголовніше. Я от розумію, що ви хотіли б задати питання, але, може, воно не для цього ефіру. Чи так небезпечний Трамп? Давайте так, як його малюють. Да? Його малювати Трампа можна по-різному. І американська преса, і світова преса з кон'юнктурних мотивів. Але Трамп непрогнозований навіть в тих своїх заявах, де здається, що він 100% такий, який він є. Наприклад, що він готовий там зустрічатися з Путіним і здавати Україну. Це ще не факт. Велика ймовірність, що Трамп більш-менш рухливий в своїх поглядах. Наприклад, у порівнянні з Байденом, який прихильник тактики, знаєте, самоусунення від масштабного поглинання в конфлікт між Росією і Україною і дуже акуратного дозування цієї збройної допомоги. Трамп більш радикальний. То ще може виявитися так, що перемога Трампа піде в плюс для України. Я так обережно поки про це говорю, сподіваючись, що Трамп не один приймає рішення, що це буде більшість республіканців в Палаті представників, що це буде змінений склад Сенату. Зразу ж з президентськими виборами відбуваються там певні довибори до Сенату і Палати, і губернаторів. Тому, в принципі, оці думки про те, що однозначно перемога Трампа є величезною трагедією для України і обернеться колапсом цієї війни, це поки, мені здається, лише теоретичне міркування. Перевірити на практиці, знаючи, як Трамп змінює свою думку, точку зору, як він лавію, маневрує, як епатажно діє, ну, дозволяє говорити про мінімум неоднозначність його ставлення до російсько-українського конфлікту. Ну, дивіться, на останнє запрошення пана Зеленського в Україну, якщо ми говоримо про кандидатуру вже Трампа, то той відмовився. Правда, в досить такий дипломатичний спосіб. Правда? Так. То, ну, власне, якщо дійсно переможе, ну, будемо сподіватися, власне, що позиція... Ну, тому що дійсно, от, навіть ви кажете, що ЗМІ трактують двояко, тому що, власне, самі заяви, вони двоякі. Вони такі, знаєте, він сказав, а ти собі далі додумай. Тобто... Ну, тут причина яка? Є певний, наприклад, білий американець 45+ віком, який має середню освіту, який прихильник Трампа, у нього є певний пієтет до авторитаризму, а значить порівняння з фігурою Путіна, то, звісно, Трамп для цієї частини виборців буде розказувати і пояснювати, да, що ось треба війну припинити, бо начебто важливі проблеми внутрішні. Це інфляція, це економіка, але це кон'юнктурне
кон'юнктурна заява, спрямована на якусь частину електората, щоб сподобатись, щоб втримати це ядро, щоб привести його на голосування в листопаді 24-го року. Ну, як правило, знаєте, від Фіцо теж очікували антиукраїнського, це прем'єр Словаччини новий. Але принаймні нещодавно він розмовляв з Шмигалем, і після цього зняті були всі словацькі перевізники, зняли з блокування кордону. Ну, знову ж таки, вибори – це одне, а державна діяльність, зовнішня політика після виборів іноді трішки інше. Пане Олеже, ще ваша ремарочка по наступному питанню, якщо можна. Перелік західних лідерів, яким найбільше довіряють українці. Отож, очолив його президент США Джо Байден з показником 82%. Про це свідчать результати нещодавнього дослідження «Центр «Нова Європа». На другому місці, попри останні труднощі у відносинах з Польщею, опинився президент Анджей Дуда із показником у 77%. Третє місце поділяють президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Їм довіряють 74% респондентів. Погіршилися показники довіри до президента Польщі Анджея Дуди. Торік він був безумовним лідером даного опитування з високим відривом від решти. Але втратив 5% власне пунктів. Так? Далі, водночас, сам за рік наростила рейтинг довіри серед українців на 12% пункти. От даний зріс, наскільки дійсно він відповідає позиціям допомоги, не допомоги, от безпосередньо Санду також досить таке цікаве питання, чому саме вона збільшила свій рейтинг і довіри, власне, квотом довіри серед українців віддали більше і їй також, тобто вона піднялася в даному рейтингу. Ну, дивіться, це такі зрізи вони робляться періодично в Україні. Наприклад, років 20 тому назад найпопулярнішим лідером був Путін серед українців. А років 10 тому назад, ну, трошки більше, найпопулярнішим лідером став Лукашенко. А років 5 тому назад найпопулярнішим перше місце зайняла Ангела Меркель. Тепер хто для українців? Путін, Лукашенко чи Ангела Меркель? Ну, до речі, щодо останньої особливого питання. Угу. І ролі в Мінських угодах, і ставлення до України. Подальшому то, що зараз це очевидно Байден і, знаєте, крапку можна поставити вже згодом, коли ти на це, ну, або з історичної точки зору, або вже розумієш, наскільки вірні чи невірні прийняті були ухвалені рішення, тощо. Скоріш за все, це певний результат оцієї зовнішньополітичної активності по відношенню до України цих лідерів, і Байдена, і Дуди, і Макрона, і Шольца, і інших лідерів, і прем'єра Італії, і прем'єра президентки Молдови, яка разом з Україною чекає рішення Європейської ради 14 грудня, да, яка, в принципі, синхронізовує євроінтеграційний шлях разом з нашою державою. Да. І, чи, наприклад, там ставлення до грузинської влади, правильніше буде сказати, яке зменшилось через відтінки проросійської політики і по авіасполученню, і по іншим питанням. Да, і тому це, в принципі, певна внутрішня така відповідь українського суспільства на зовнішньополітичну інформаційну активність лідерів іноземних держав по відношенню України. Чи відповідає вона на 100% реальній допомозі чи вкладу? Скоріше, бо внесок Молдови, наприклад, в підтримку України лише політичний, дипломатичний. Внесок, наприклад, деяких країн, як, так, наприклад, Іспанії чи Італії, Німеччини, власне. Німеччини слабко досліджується, але вони зробили історичні прориви, надаючи воєнну допомогу. Німцям це коштувало подоланню стереотипів. До речі, так само і іспанцям. А уряд нинішній соціалістичний, да, він ще й постраждав після дострокових виборів парламентських на той час. Тому це питання дуже і дуже грунтовне.
От ще є антирейтинг. Аналогічно, президенту Туреччини не довіряють 61% респондентів. За цим результатом він займає топ-5 лідерів антирейтингу. Порівняно з минулим роком недовіра до Ердогана зросла на 14% пунктів. На четвертому місці прем'єр Угорщини Віктор Орбан з 78% недовіри. За рік ставлення до нього погіршилося на 9% пунктів. Третю сходинку зайняв лідер Китаю Сі Цзіньпінь. Він 85% опитаних недовіряють. І, звичайно ж, перші місця традиційно нас ділять дві Тамари, які ходять пари, це Владимир Путін і Олександр Лукашенко. Ну, власне, якщо по тих зрозуміло, по першому місці, там дна немає, власне, вони його продовжують пробивати, а от Ердоган і Сі також потрапили, це все ж таки відіграє оце підігрування, все більше підігрування і допомога Росії? Да, це, ну, по-перше, з Ердоганом, я думаю, це зрозуміло, оскільки він намагався використати посередницьку карту, але використати в передвиборчій президентській кампанії своїй, як було цього року, він її майстерно розіграв до травня місяця, і там посередництво в зерновій угоді, але виявляється, ця зернова угода взагалі не потрібна, оскільки українські дрони морські відігнали російські судна і тепер розчистили шлях для наших нашого пасажирського та вантажного флоту. Далі Ердоган перемкнувся на нову тему, це конфлікт на Близькому Сході, де він підтримує собі реноме лідера і захисника палестинців і використовує це в внутрішній боротьбі. Тобто для Ердогана оця посередництво з Росією чисто внутрішня піарна, ну і зовнішньополітична історія. Так само Ердоган зараз використовує, наприклад, вступ Швеції для торгів з Заходом. Що, власне, типова риса східної політики. Ну, українці, мені здається, абсолютно адекватно розуміють, що насправді Ердогану вигідна навіть війна. По-перше, Росія не посилюється в Чорному морі, а Україна її балансує. По-друге, Ердоган може продавати заборонені санкціями росіянам товари і наживати на цьому. Третє, Ердоган може живитися за рахунок енергоресурсів Росії і розробити на певні проекти, наприклад, ядерна електростанція з Росією, газовий хаб тощо. І, ну, для українців це абсолютно очевидна річ. І тому оцінка його діяльності в даному випадку принципова. Сі Цзіньпінем більш складніше, оскільки сприйняття лідера Китаю, воно більше ґрунтується на тому випадку, що Китай стає потужним гравцем геополітичним. І тому, враховуючи, що Китай є одним з наших найбільших до війни, звісно ж, торгівельних партнерів, то це, безумовно, впливає також і на розрахунок, зовнішньополітичної ролі по відношенню до конфлікту. Пане Олеже, і ще наостанок таке питання. Якби ви створювали такий рейтинг, та, і думка суто від вас би залежала, який рейтинг це би був? Рейтинг довіри і рейтинг недовіри. Кого би поставили на перше місце, кому довіряєте найбільше і кому не довіряєте? Ви знаєте, на перше місце я би по рейтингу довіри серед зовнішніх гравців, лідерів держави, все ж таки би поставив на Ріші Сунака і на Еммануеля Макрона. Насправді, і на прем'єрку Італії Меоні, які зробили в 23-му році дуже багато. Хто нам давав перші ракети Shadow? Саме Британія. Хто нам, хто підтримав Україну в НАТО? Франція, яка в 2008 році навпаки була проти вступу України до НАТО. Під час Вільнівського саміту Франція, в принципі, виступила за вступ України до Альянсу. Хто захищав інтереси українців, виступаючи доволі агресивно і чітко в італійському парламенті? Джорджо Мелоні, лідер, керівник італійського уряду,
яка фанатично захищала і давала розуміти проросійським там депутатам в італійському парламенті про своє розуміння. Тому я б цих трьох лідерів окремо визначив. Байден однозначно, да, але недооцінені, я вважаю, три. Ну, антирейтинг, то зрозуміло, людина, яка злякалася пригожинського бунту, яка імітує велич, начебто ще імперської Росії, це ж очевидно, що доживає залишки своєї колишньої величі. Це Путін. Добре, ми вам дякуємо. На цьому Олег Постернак, політолог, політехнолог, керівник Центру політичної розвідки. Дякую, що доєдналися до ЕТЕРу і поділилися своїми думками щодо тих новин, які читаємо щодня.